Новий кузов, нова гібридна система, нова мультимедійна система, спортивні сидіння та не менш спортивний характер. І на додачу автоматичне паркування. Всім привіт! Сьогодні ми детально знайомимось із новою Toyota CHR. Знайомтеся, це Андрій, представник Toyota. Доброго дня! Доброго дня! Він нам сьогодні допоможе розібратися, що нового є у цій Toyota, які є комплектації, як вона їде та які нові технології у цьому новому автомобілі. Це абсолютно нове покоління Toyota CHR, яке представлене було тільки наприкінці минулого року. Це друге покоління цієї моделі. Вона доступна в декількох комплектаціях та з двома варіантами двигунів та з двома варіантами приводів. О, цікаво, давайте про двигуни тоді. Які доступні двигуни? Два двигуни доступні, 1.8 і 2 літри. 1.8 і 2 літра. 2 літра йде з... Переднім або повним приводом. Переднім або повним. 1.8 тільки передній. Тільки з передній. Він завжди у нас гібридний чи завжди є... Завжди гібридний. Немає завжди. Тобто звичайних комплектацій немає у нас. Так. Звичайних комплектацій. Ну, це добре, тому що їде він в версії з гібридом дуже і дуже пристойно. Так. Двохлітрова версія їде дуже пристойно. 1.8 їде теж непогано, але ми розуміємо, ну, що таке 10 секунд вистає, що таке 8. Кожен обирає вже своє. Але і витрата палива відрізняється. І яка в нього витрата палива? Ну, 3.6 – це міський цикл. І 5... Це на дволітровому? Ні. 1.8? 1.8, так. А дволітровий? І трошки менше 5 на дволітровому. Угу. Так, він дуже відрізняється від попередника. Попередник у нас вже був, ми його бачили, ми його тестували. Теж, до речі, в Сіті Плаза його брали, катали. І він мені тоді сподобався. Я вчора спеціально передивлявся той відос, сам свій відос передивлявся. І я там наприкінці сказав, що я взалюбки пересів на ось такий автомобіль зі свого Toyota RAV4. І я не буду брати свої слова назад, тому що мені досі подобається CHR, особливо ось цей новий. Він виглядає дуже футуристично, навіть краще, аніж попередні. Проте ми бачимо, в нас деякі зміни. Від попередника в нас немає більше заднього двірника. Так само, як в Toyota BZ4X, наприклад, так? Так, він тут не потрібен, ну, тому що просто не накопичується тут достатня кількість вологи, вона стікає. І він тут не потрібен. Задня частина мені дуже подобається, тому що вона стала більше схожа на якісь заряджені хот-хетч. Ось ця роздута нижня частина. Вона так виражено агресивна. Мені дуже подобається. Немає фальшивого вихлопу, це теж великий плюс. Звичайний вихлоп. Ну, за бажанням можна буде туди якусь наколхозити трубку, але я думаю, що то вже буде зайве. Як бачимо, в нас вже новий значок. Ми колись в новинах казали про це, що Toyota відходить від блакитних значків ось тут і переходить на ось цю блакитну крапку. Так, це такий невеличкий ребрендинг у рамках нової стратегії Beyond Zero. Я бачу, в нас ще і комплектація GR Sport. А чим GR Sport відрізняється від звичайної комплектації? Ну, від звичайної, це звичайно спортивні сидіння, це фейсліфтинг, який відрізняється, накладочки. GR Sport також доступна в повному приводі. Це спортивні сидіння та спортивне кермо. По технічній частині якось там, може, гальми якісь більш спортивні чи... Кермо. Кермо, тільки кермо. Кермо відрізняється формою чи керуванням? Ну, там є шильдик та форма трошки. Ага. Ну, тобто це такий зовнішній стайлінг, можна так сказати. Камера звичайна, тойотівська. В нас, до речі, 360 з автопаркуванням. Про це ми поговоримо трошки камера, пізніше. Камера, до речі, переб'ю, вибачайте, нового покоління і повністю змінена камера. Ви тут побачите, коли ви вімкнете задню передачу, то побачите, як сильно змінились пікселя і все інше. Тобто якість камери покращилась? Звичайно, в рази. Це добре. Так, в нас датчики повний лайтбар, він світиться, наскільки я пам'ятаю, і навіть ось цей напис Toyota CHR, він теж світиться. Ми його можемо зараз якось вімкнути. Цей напис CHR з'являється, коли ми відчиняємо та зачиняємо багажник, а також, коли увімкнене ближнє світло фар. Так, ну, лайтбар в нас світиться, а Toyota CHR напис буде світитися... Світитися тільки під час, вечірній час. Вечірній час. У нас є також датчики паркування,
інтелектуальні. Хочу звернути увагу, що їх тут не 4, наприклад, як прав 4, а 6. Тобто нас доступний ще ось такий боковий датчик паркування. Та автоматичне гальмування завдяки. Ну так, автомобіль, який може сам паркуватися, він має бути оснащений датчиками по колу повністю. Це якби необхідність. Вже, мабуть, класичні ручки для сучасного світу. Безключовий доступ. Пороги, які ви бачите, це опція додаткова. Це в базі не йде. Напис АВД, який каже нам, що... А, до речі, як реалізований АВД? Повний привід. Ну, тут, звичайно, немає мостів. Тут підключаємо повний привід завдяки електродвигуну на задніх колесах. Ага, тобто загальний привід іде на передні колеса, так. А позаду електромотори. Так, так. Один електромотор на... Це добре. Дисочки. Дисків у нас 18 дисків. Це GR-спортовські диски, які в нас йдуть виключно для Toyota CHR. Виключно для CHR і виключно для комплектації GR-спорт. Так. Так. Вони чорні, вони матові. Чорні матові диски. Так. Також по колу ви можете не побачити хромований елемент. Бачу. Хромований елемент. Бачу. До речі, на захист хрому скажу, що я навпаки люблю хром. І чому я люблю хром? Тому що коли я дивлюсь на люксові авто, там такі так Bentley, богаті, там, а особливо авто тих років, коли ми ще не жили, то там достатньо багато хрому, який підкреслює якраз статус їх власників. Але сучасний світ чомусь вважає хром циганщиною і від нього відійшов, да, відмовився. Передня частина в нас трошки нагадує акулу. Цікавий дизайн, камера. Датчики. Це в нас Дістронік, так? Це Дістронік, так. Це туманки. Протитуманні фари. Є протитуманні ліхтарі, омивач камери. Ой, камери, омивач фар. І, до речі, матрична опція. Матрична. Так. Ага, з автоматичним дальнім. Так. Що вона ще вміє, окрім автоматичного дальнього? Вирізати. Вирізати. Ну, технології прям з преміума. Якщо враховувати, що це не преміум, але технології тут як у преміума. До речі, дзеркала. Дзеркала змінені, не такі, як у минулого CHR. Як я пам'ятаю, там вони були ось такі довгі, але вузькі, і мені вони тоді не сподобались. Я до них дуже довго звикав. Але ось ці, вони дуже схожі на... Ті дзеркала, що і у Toyota RAV4. Тобто я сів, я проїхався, я відмінності взагалі не побачив. Дзеркала зручні. І плюс вони винесені на двері. Так, і вони винесені на двері. Всередину. Всередину. Ззовні це чудовий автомобіль, прикольний. До речі, дуже добре, що немає ні люків, ні панорами. Це плюс. Так. І чорна стеля для Оленки – це мінус. Так, при зйомках мало світла. Добре, тоді давай розглянемо, що в нас всередині. По-перше, відчиняємо двері. Двері відчиняються, як і прийнято у Toyota, на маленький кут. Ну, декому буде незручно сюди залазити. Ну, але, в принципі, для C-класу, це слово, тут місця достатньо. Дивись, наприклад, мені було, ну, зручно сісти. Якщо людина там якісь вади має, то, мабуть, незручно, але тоді на передній сидінні, прошу. Ні, я про кут відчинення дверей взагалі кажу, що, ну, тут, наприклад, із дитячим кріслом буде, ну, трошки... Ну, ось, зніми, як я сідаю. Складно. Хоча, з іншого боку, ізофікс нормально. Давай, сідай. В принципі, тут для середньостатистичної людини. Місце, але не щось. І це ти за мною сидиш? Так. Це за мною, це колише сидіння, тебе влаштовувати. Ну, ще я потім залізу сам за собою. Добре, середньостатистична людина, вилазь, забирай камеру. І ми будемо дивитися на передній ряд, передні сидіння. Тому що там в нас теж багато цікавого є. Перше, що нас зустрічає, до речі, ми вже робили короткий огляд ще в CityPlaza, коли вони тільки-тільки з'явилися. Мені ще тоді сподобалось. Перше, на що я звернув увагу, це на ось ці дефлектори. Наче турбінка реактивного двигуна. З дизайнерської точки зору воно дуже-дуже класно реалізовано. Я досі от кайфую від нього. Воно і так клацає прикольно, і на вигляд воно дуже привабливе. В принципі, CHR – це футуристичне авто сучасне. Ми можемо побачити тут підсвіточки нові, красиві. Тут м'якенький пластик ми можемо побачити.
ось тут оздоблення. Та в принципі для передніх пасажирів тут завжди було дуже зручно. І ця машина була створена саме для водія. Дуже схоже на Алькантару. І тут комбіновані сидіння, підголовничок цікавий. І, до речі, хромована така вставочка, да? Так? Вона Урізня. Дуже красиво виглядає. Так, по електрорегулюваннях. Це як любить Льоша. Це як люблю я. Мені подобається. В деяких автомобілях ось цей важіль, він піднімає і опускає всю сідушку разом. А тут воно окремо. Тобто є, ви можна сідушку, а можна ось цю передню частину. І коли людина сідає, давай я сяду, покажу, що я маю на увазі. Ось я сів, і, наприклад, мені ось тут може там якось не вистачати, так? Ось цієї подушки. Я її отак от підняв, і все. І коли я їду на дальні подорожі, наприклад, в український Крим, в мене не буде... Да, не буде перетискати, я не буду втомлюватись і не буде бажання вийти звідси і кудись піти. Плюс поперекова підтримка. Це топова опція, за яку я топлю майже в кожному автомобілі. Це як АБС має бути, мабуть, у всіх. Тому що це дуже і дуже класно. Ну і нахил спинки – це стандартна така позиція. Єдине, чого не вистачає – це електронного регулювання керма, але... З урахуванням того, що це ж все ж таки не преміум, то, мабуть, цю опцію залишили для Лексуса. Так. Для Лексуса. Ну і добре. Ну і не дуже хотілося. Так, площадка для ноги маленька, але нога, в принципі, ну, стоїть нормально. Трошки під кутом, звісно, але можна отак от зробити. Ну, хотілося б побільше, як у RAV4. Тоді і машинку треба побільше. Ну, тоді і машинку треба побільше. Так, до речі, в нас ще пам'ять сидінь є. Це вже взагалі топчик. Це дві пам'яті. Так, на два водія. Керування склопідйомниками, як завжди, імпульсне, всі імпульсні, і вгору, і вниз, і з підсвіточкою, як я люблю. Так, дай я закрию дверку. Сяду у попередньому CHR-і. Так, тут так само. Пам'ятаєш мою позу богомола, да? Так? Я про неї дуже часто теж кажу. От в RAV4 мені вона не подобається, я отак от сижу. У попередньому CHR-і там було все гаразд з цією штукою. А в цьому CHR-і тут ще краще. Ну, я взагалі, я сижу, от бачу, в мене рука пряма. Я дотягуюсь до всіх органів керування і навіть до регулювання дзеркал мені треба чуть-чуть, ну, трохи посунути руку вперед. Бо то відростять довгі руки, а потім їм не зручно. Ні, так я не розумію. RAV4 він більше. А місце там от чомусь от в цієї частині менше. А то, що в попередньому CHR, от тут зручно, класно, мені подобається, що в цьому. І тут сидиш, ну, нормально. Підлокітник так само, він не регулюється, але, знову ж таки, однакова висота. Ти сидиш, і в тебе плечі не перекошені. Ти сидиш рівно і кайфуєш. А ще від чого кайфуєш? Від ось цієї штуки, так вона з підсвіткою. І пам'ятаєш, як в деяких автомобілях, так, не будемо казати в яких, вона теж так гармонійно, плавно переходить у торпедо. І немає такого ж, знову ж таки, кинемо, мабуть, камінчик в город RAV4, там, де ось ця штука отак впирається, а там отак. Ну, тобто там не дуже красиво. Тут дизайнерам поставимо лайкосик, тому що вони зробили цікаво. І воно виглядає вже як добрячий кокпіт, як у спортивного автомобіля. І взагалі таке враження, що він якийсь такий, ну, наче спорт. Кермо. Кермо шкіряне і... З перфорацією. З перфорацією. Те, що ти хотів. Те, що я хотів. От те, що я бачив у німців, те, що мені подобається у німців, от це зробили в Тойоти. Шкіра тут, ну, дуже прикольна. Мені подобається. До речі, як працює підігрів? Знову ж таки, ось тільки ось ця частина, підігрів, так? Ну, класика Тойоти. Добре, з цим розібралися. Кнопочки хардові. Це все, як ми любимо. Причому слід зауважити, що деякі люди кажуть, що відстала Тойота, не може там зробити ось ці сенсорні кнопки. Як увага, ВАГ зробив сенсорні кнопки. Що люди сказали? Приберіть їх нафіг. Тому що є хибні спрацювання, там якось незручно. Хоча в мене хибних спрацювань не було. Іначе нормально. Але фізичні кнопки є фізичні кнопки. Це безпека. Так, і я вважаю, що навіть у рукавичках тут можна, ну, навіть кулачком натискати кнопочки, і вони адекватно, і навіть клімат можна кулаком регулювати. А мені знаєш, що подобається? Ну, скажи. Ось ця штука в консолі. Ось ця.
Ось ця? Ні. Ось це. А, ось це? Так. Ну, як пасажир, іначе окремо сидить, так? Так. Ну, це добре. І тут дивись, у водія місця багато, а у пасажира, наче, трошки менше. Сісти? Ну, можеш спробувати. Як вже Андрій сказав, що цей автомобіль спроєктований саме під водія. Місця тут, в принципі, вдосталь. Тут м'який пластик, який дозволяє мені не битися колінцями. Так, да, обшити. А от у водія? От тут ватерлінія, так. Тільки так, тільки верхня частина. Тільки верхня частина. Ну, там саме, куди б'ється колінка. Новий важіль перемикання передач. Тут режими вибору їзди. А які режими у нас є? У нас є спорт режим є. Спорт. Так, так, кастом, спорт, нормал, еко. Ще раз. І ще раз, еко, нормал, спорт, кастом. Суперспорт. Так. Суперспорт мені подобається більше, тому що можна шильдик СС причепити на кузов. Да? Так. Toyota CHR GR Sport SS. Звучить? Як на мене, дуже прикольно так звучить. Також тут нова повністю панель приладів та нова мультимедійна система. Панель приладів також можна налаштовувати. А, і вона ще і карту відображає? Навігація. Так, клас. А тут є навігація? Тут є штатна навігація. Так. А проекція є? Є. Проекція є. Її зараз навіть видно. На камері ось видно. Видно, видно. Це і показує навіть і режим, що ми в парковці. Спідометр читає дорожні знаки. До речі, монітор. Мені дуже подобається. Я б навіть його якось зняв би і собі в равчика переставив. По-перше, я... Так, давай тихенько домовляємося з тим. Є новий монітор нового RAV4. Вже навіть такий самий. Ну, трошки він видозмінений. Ну, по формі, але... Ну, тут більше. Тут більше. Це той самий момент, коли розмір має значення. Він більше, і в нього нормально відображається вся карта. До речі, цей пробки не показує, ні? Ні, ну він не буде показувати затори. Але... Apple CarPlay, Android Auto. Безпровідні. Безпровідні, супер. Це взагалі класно. Ось це нормальне. Ну, це логічно. Так, оце нормальне поєднання, тому що я не розумію, коли роблять дротовий CarPlay і безпровідну зарядку. Ну, тобто, навіщо? Або навпаки, роблять звичайно. А я тобі кажу, для чого? Для чого? Це щоб мій телефончик заряджався безпровідно, а твій передавав дані. Розумію, але ти за своїм телефончиком завжди сидиш отак, от ти не будеш його туди класти. Ну, так? І для тебе там є окремий шнурочок ось тут, і ти заряджаєшся, якщо ти ж не будеш його класти і сидіти в окошко дивитися у віконце. Не будеш. Бо я працюю. Ага, вона працює. Тут ось сюди можна кинути телефон. Тут там два можна їх класти. Це ти ще в Мазді шукала? Так. Цю поличку. Що коли їдеш і хочеться, от я вже звикла у своїй Тойоті, що там є поличка, на яку я можу покласти свої речі. Ось навіть два телефони влізло. Ну, якщо тут чехол буде трошки інший, він сплотно ляже. А ще прикол дивись в тому, що можна замість телефона їдеш в МакДак, купляєш дві коли, сюди вони нормально влазять, і кавуся сюди стане, і коли. Єдине, що немає цих ніяких підтримочок. Ну, то таке. А сюди картоплю. Оп-оп. Нормально, так? Так. Оце я придумав класно. Мені потрібно преміум. Так. Бездротова. Ну, в мене немає бездротової, але телефон навіть у чохлі лягає із запасом. Давайте трошки детальніше про нове покоління гібриду. Що це за покоління і чим воно відрізняється від попереднього? Це нове п'яте покоління гібриду. Це п'яте покоління. Воно більш економічне, більше ємність електромоторів, та воно більш чутливе до натиснення на педаль акселератора. Тобто ваша витрата палива буде меншою, а ваша динаміка буде трошки краще. Угу. Ну, це добре покращення. Нове покоління гібриду у нас доступне на Королі, на Королі Крос і на Toyota Sienna. А на RAV4? Поки що ні. Ні? А коли планується новий RAV4? Думаю, коли буде новий RAV4, тоді буде. Ага, тобто вони залишили як нове. Думаю, в новій Camry буде тільки нове покоління. Ну, це логічно. Навіщо на стару машину нові технології, якщо потім нема чого буде в нову вставляти. Так.
Підлокітничок у нас. О, до речі, дивись, Лен. У попередньому не було ось такої штучки. Попередній був пустий, такий же глибокий, але ось таку штучку нема було куди покласти. Мабуть, все-таки Toyota дивилася наш канал, да? Та ні, там, де ми сказали, що треба щось придумати, щоб сюди можна було щось покласти. І вони таки це зробили. Це супер. 12-вольтова стандартна розеточка і USB Type-C для зарядки гаджетів. Ну, це зміна на краще. Тобто машинка все краще, краще і краще. Задній ряд. І залазимо. Оп. І оп. Можна вас попросити сісти поруч? Так, так, так. Звичайно. Дві людини сидять позаду. Зараз в мене трошки обладнання приберемо. Бо у нас в групі там дехто казав, що позаду дуже незручно, мало місця і так далі. Ось два чоловіка, середньостатистичних, сіли позаду. Будь ласка, в мене ще не трошечки. Так, дивись, я тут сижу, в мене ще... Це я за собою, 1,86 м. Так. І я сижу, і тут місця вдосталь. Єдине, що хотілося б трошки спинку. Одне положення, так? Так. Тільки одне положення спинки, і хотілося б її зробити трошки більш нахилити назад. Ну, тому що... Або з'їхати ось так, але тоді я буду колінками сильно впиратися. Але людина трошки поменше за мене, буде зручно. Ну, в принципі, ну, нормально. Я як людина, яка трошки поменше за тебе. Так, да, і тут дивись, скільки місця для ноги. Тобто тут навіть в чоботах гумових ти спокійно сядеш і нормально буде місце. Тунель невеличкий, потім покажемо. Є один розйом Type-C, діодна підсвітка. Ручок страху нема, бо тут не страшно, так? Тут не страшно. Пластик позаду твердий. Ну, не такий він і твердий. До речі, так, підлокітника нема центрального, але підскляники є в дверях для пасажирів, тому, мабуть, і твердий-твердий. Ні. Так. Да. Твердий пластик. Для мене твердий пластик, ось. А це ні. Так і то пластик, просто цей з фактурою. А він м'якіший. Ні, ну дивись, насправді ж ззаді, позаду хто сидить? Той, хто зазвичай не скидується на авто, тому хай страждає. Давай, мабуть, подивимося, що там в багажному відділенні, та зробимо наші стандартні вимірювання, подивимося, скільки там об'єму. Окей. Окей, погнали. Наша класична рубрика, де ми вимірюємо, наскільки об'єм, заявлений виробником, відрізняється від фактичного. Подивимось, що у нас шторка. Шторка тверда ось така, і, до речі, якщо її знімати, то потрібно буде кудись її, зробимо як у карвалтинг, і викинемо, так? Так, ну, і... Але вона класична для цього типу автомобілю? Ну, класична, так. Де наші метри кубічні? Отак, добре. Погнали. Так, по-перше, сіточка нам трошки заважатиме. Зайвий сантиметр вкраде, тому ми її трошки приберемо і ось так, щоб було відверто чесно, і ось до цієї найнижчої точки вимірюємо і отримуємо 0,38. Добре. Добре, прийняли. Потім ось по ось цим найменшим точкам від цієї і он там покажи, де в нас лазером. Не покажеш, так? Показала. 0,95. Є. Є. І тепер від цієї точки і до середини спинки, як завжди, щоб приблизно середнє було. 0,74 і того 273. 273. Це майже схоже на 280. Так, бо так. В тебе ще ніші є. Дивись. Так, так, ну, є ніші, тут же ж треба враховувати, що, по-перше, це китайський прилад, вимірювані наші, вони не дуже точні, і ми приблизно дивимось, наскільки правдиві покази від автовиробника, і я думаю, що тут, в принципі, як ви бачите, все плюс-мінус чесно, тому що, враховуючи усі ці ніші, ну, ми отримуємо заявлений об'єм. Що у нас є знизу? Килимок GR Sport, я так розумію, це він так, іде вже в опції, так, він є, так? Шторка, як і у минулого покоління,
Ні, трошки. Товстіше. Трошки товстіше. Там взагалі був картон таким же матеріалом оббитий, а тут дві картонки. Докатка. Там, пам'ятаєш, був ремкомплект. Так. Тут вже в нас є докатка. Є домкрат, буксирувальне вухо і якийсь високовольтний дріт, в який тільки що пальцем вліз, але ви так не робіть. Так. Багажного відділення 290 літрів. 290. А ми наміряли 273. Ну, з рахуванням ось цих ніж, всього цього, ну, я думаю, що 290 тут є. Я думаю, що є. Чесно. Да. Так, це знімається так, а це знімається так. Це ми трошки сюди. Я хочу скласти спинки сидінь і подивитися, чи зможу я сюди запхати холодильника. Наївний. Ну що, наївний? Тут, диві, отвір дозволяє. Складається дуже легко і подивись, наскільки рівна підлога. От коли всі кажуть, там рівна підлога, ось, ідеал рівної підлоги. Тут спати можна? Так. Да. Нічого не підкладати і спати. Ну, тому що в деяких авто, навіть той же RAV4, там же ж наче воно трошки так підйом іде. Там немає такої рівної підлоги. А тут взагалі воно рівне. Класно. Давай зробимо так. Ще раз виміряємо об'єм до спинки водія. Подивимось, скільки тут. Так, а брам-брам-брам-брам. Нам шторка нужна. А? Ти хочеш без шторки? До стелі? Давай до стелі. Без шторки в нас буде 1062 літри. 1062 – це заявлено виробником, так? Так. Тоді ми вимірюємо до стелі. Ось так. А тут ще ж, дивись, тут ще ж коврик. Килимок, так, килимок трошки вкрав. 0,65. Це нормальний розмір. Тепер ось це місце ми вже вимірювали. Маємо попасти. 0,96. Так. Так. І тепер від ось цієї точки до середини спинки водія. Ну, так як я буду їхати і щось вести там. Ну, 964. 964. А заявлено? 1060. 1060. Ну, плюс ще зони. Да, плюс, так, є. Ну, похибку враховуємо. Ну, прийнято, залік, як то кажуть, залік. Зараховано. Зараховано. Можна їхати, можна спати. Причому з урахуванням того, що там докатка. То на докатці можна їхати. На докатці можна їхати. Пам'ятаєш, у минулому ми коли дивилися, там був Saab. Наче, так? У Мазді, я маю попередню Мазду, що ми дивилися, там був Saab і там було страшно сюди сідати. Тут Saab немає. До речі, а яка тут акустика? Ми про неї взагалі нічого не сказали. Звичайна Toyota якась? Тут акустика Toyota, так. Акустика Toyota. Тобто Saab нема, так? І тому тут сміливо можна посадити якесь неслухняне тіло і вести його, наприклад, на пікнік в ліс. Тіло закрий. І як тобі тут на пікнік їхати? Взагалі. Можна спати. Можна телефон читати. Не вистачає зарядки, так? Та можна від сусіда попросити. Та. Знаєш, чого не вистачає? Чого? Подушки. Подушки? Подушки дуже не вистачає. Не допрацювала Toyota. Подушку не покажу. Все, мінус Toyota, немає подушки в багажнику. Подушка. Незручно спати. Вилазь, приїхали до лісу. Декілька слів про кліренс і про передній та задній свіс. Перевіримо, з чого почнемо? Із ззаду. Ну, раз ми ззаду. Так, що у нас тут? А, тут в нас аж банка. Ну, дивіться, найнижча точка в нас це вихлопна система. Ось ця. Тому логічно міряти, мабуть, від неї. Це у нас буде кліренс, який — 162. — Нічого собі.
Це до вихлопної системи, до найнижчої точки. Якщо до банки вихлопної, 237. Біля бордюру взагалі можна пробувати. Так, і бампер ось ця губа. ...331. Ого. Ну, нормально. Бордюри, да, бордюри будуть нормальні. Пороги. Пороги в нас тут трошки вкрадені порогами, звісно. І нам треба заміряти, як воно буде. А в принципі, якщо подивись, воно майже нічого не краде, тому що воно на одному рівні із пластиком днища. Бачиш? Так. Ну, тобто, тут буде все майже... Однаково. 181. Чудово. Чудово. І передня губа до бордюру. Що у нас тут? Ось тут найнижча точка. 173. А заявлено? Заявлено 154. Я думаю, що найнижчу точку треба буде ось тут вивити. А, ну це гумова. Так, це, до речі, плюс, що воно не пластикове, воно гумове. Навіть якщо зачепити, воно склалося. І назад, коли будеш їхати назад, уже тільки потім ти його вирвеш. Тобто, якщо якась ліночка буде їхати криво, так? Да? Так. Ось це прям найнижча точка цього авто. Ну, від неї кліренс не вимірюється, але... Її навіть рахувати не хочу. Ні, каже ерор. Ну, сам прилад 10 сантиметрів. І тут ще плюс палець. Ну, десь, мабуть, 13, може, максимум. Не більше. 12-13, я думаю. Якось так. Так, ну і останнє питання перед тим, як ми поїдемо трошки покатаємось і перевіримо динаміку цього маленького монстра, ми поговоримо про ціни. З якої ціни стартує цей автомобіль і в якій комплектації? Цей автомобіль стартує з 1 358 000 за комплектацію Leaf з двигуном 1.8 на передньому приводі. Угу. Наступна комплектація в нас іде комплектація Active. Потім лаунж, потім преміум та джерспорт. Ну, тобто всі класичні знайомі нам вже комплектації у Тойоти. Звичайно, на повному приводі машина буде коштувати трошки більше 1 800 000 в самій топовій комплектації, але вона буде мати відповідне оснащення. Відповідне оснащення – це в нас повний привід, це в нас камери 360, це автоматичне паркування і пакет GR-Sport. Пакет GR-Sport, так. Все вірно. Суперово. І цей GR Sport їде дуже і дуже непогано, що ми зараз і спробуємо перевірити. Зараз можемо трошки половити ямки, побачити плюси і багатоважільної підвіски. Щось і кудись. В принципі, люди, які користуються гібридними технологіями, поділяються на два види. Перші, які їдуть 50 км на годину, інші, які їдуть 150. Ті, хто заощаджує, ті, хто не заощаджує. Так, мені знімати? Тобі знімати. Ну, скажу з власного досвіду, як засновник клубу XA50, в нас дуже багато гібридних RAV4 в клубі. І найпопулярніша тема для обговорення – це якраз... Тут якраз витрата пального. І саме серед власників гібридів. Тому що такі, як я, бензинові там 10-11 літрів, та нормально. А от власники гібридів, вони завжди між собою міряються, в кого 4,5, в кого 4,3. Є така історія. Ага, а коли ти їм сказав, що я тобі зробила 5,1? Так, да, на дволітровому бензиновому. Ні, можна... А чого? О, щось якось... Пам'ятаєте, на самому початку відео я перевіряв, чи можна натискати кнопки на кермі кулаком. Так от саме тоді я і наклацав собі обмежувач швидкості на 50 км на годину. Але поки що ми про це не знаємо і не можемо зрозуміти, чому ж авто не їде. А ти в якому режимі? Я в еко їду. Еко.
Але я тільки що натиснув педаль газу, а вона почала сповільнюватись. Чому? Ні, одразу кажу, мені еко не подобається. Тобі еко навіть любі. Но... не подобалося. Я хочу... В нормалі вона буде зараз більш звична. От, я тисну... Це педаль в пол. Якось. Для того, щоб педаль в пол, далі режим перемикати. Перемикайте. Спорт. Це спорт. О, ну тут вже краще. А там, ну, я навіть приготувався, що зараз буде якийсь такий ривок. Я нахилився, а його нема. І воно ще і підгальмовує, і я взагалі на кермо лягаю. Ну, якийсь дивний режим. До речі, ця коробка, яка називається ECVT, не знаю, чому саме так вона називається, тому що спільного зараз вправо піде. Нічого такого особливо спільного з варіатором вона не має, але, ну, все-таки називається вона є, а інші літери CVT. То в плані чутливості ця коробка є дуже чутливою. Тобто, якщо ви натискаєте педаль, то в неї відгук буквально мілісекунди. Ну, тут ще залежить від програмного забезпечення, як вони так, налаштують. Так, вона підлаштовується під манеру їзди, але, ну, якщо реально... От, знову, я тисну педаль, а вона стоїть. Що з нею не так? Справа. 662 кілометри? Так. Він новий. Якому його... І ми вже йому даємо. Ага. Він не обкатаний. Ні, взагалі просто, ну, дивна ситуація, що я тисну тапку в підлогу, а він взагалі ніяк не реагує. Причому, ну, я виїжджаю, мені дали проїхати, я натискаю, щоб прискоритись, щоб людині віддячити за те, що вона мене пропустила. Він... І ось знову. Ще навчається. Давайте отрукаємо в кастом. Є в мене припущення, що він просто не дає мені порушувати. Обмежувач якийсь. От щось... Ну, тому що не може бути гібрид в Тойоті, який їде так... За правилами? Так. Да. Все, да, так, воно і є. 50, ось він, все, 50 є, потім я продавив, і він поїхав. Тобто він на 50 рівно мені заважає. Причому воно світить, 50, ось. А якщо ми зараз... Я от сповільнився. Так, ну це було обмеження, воно мені не давало порушити. Це було адаптивний круїз-контроль, який був вимкнений на швидкість. І видно обмеження. Ага, тобто робимо висновок. Якщо ви не хочете порушувати і боїтесь десь не помітити якийсь знак чи камеру чи щось таке, вмикайте цей режим і вона вам буде постійно нагадувати, щоб ви не порушували. Або включайте весь. Ні, ну з точки зору того, що ти можеш ввімкнути в автомобілі таку опцію і їхати безпечно, ну це плюс. Те, що я не розібрався, як воно працює, це мінус, але це мінус мені. О, оце те, що я люблю. Так, з режимами ми розібралися, і я думаю, що можна з кастомного повернутися, наприклад, в нормал і спробувати в нормал, як воно їде. Я думаю, зараз повинно бути краще, тому що нас нічого обмежувати не буде. Ми гібрид беремо для чого? Для того, щоб навалювати. Ну, хтось для економії, звісно, ну, але гібрид то не про економію, гібрид то про відчуття оцього прискорення. Дівчатка беруть, хлопчики беруть, щоб навалювати. Ну, тікай. Дивлячись, у кого скільки грошей. Автомобіль їде дуже яскраво. Ну, класно. Завдяки, по-перше, повний привід. По-друге, електромотор.
немає такої пробуксовки, як, наприклад, на передньому приводі, коли ти наче і підриваєшся зі старту, в тебе носа задирає, і все, і щеплення немає, ти пробуксовуєш. Тут такого нема, бо задній привід допомагає. І плюс електромотор багато моменту з самого початку. І вона просто вистрілює, і взагалі красиво. Мені подобається. Підказка з заднього ряду. Що у нас по кінським силам? Шукаю. Так, поки ти шукаєш, скажемо трошки про підвіску. По-перше, крени тут значно менші, аніж у попереднього покоління, якщо я правильно пам'ятаю його. То було давно, звісно, але наче вони трошки менші. Великі ямки ковтає непогано, але от дрібні такі, ну, відчуваються всі ось ці. Скажемо так, у Равчика трошки м'якіше буде, але на поворотах вона більше кренів має, аніж ця машина. Ну, звичайно, база. Ну, так. Тут же ж треба розуміти, що жорсткість підвіски та ось ці крени – це завжди компроміс. І кожна машина налаштована… І плюс ще колеса, так. Ну, я вам так скажу, що позаду їхати зручно. Зручно? З ким порівняти можна? З RAV4? RAV4, так. З RAV4 можна порівнювати. Ну, тобто так само зручно? Мабуть, навіть зручніше. Навіть зручніше? Я навіть поясню, чому зручніше. По-перше, тут сидіння. Сидіння не рівна спинка, а з такими вигибами. Тобто ти сидиш наче у спортивному. Ні, ну ми зараз про підвіску. Я розумію, підвіска. Але коли ти ходиш по повороти, за рахунок цих сидінь я не вивалююсь. По салону, і я не підстрибую. Ну, вона не стрибає, це факт. Тобто, ну, як знаєте, так кажуть козли, то вона... Блін, звідки пісок? З цього. Мені ж машину шкода, вона так по машині б'є. Так, наш тест-драйв добігає кінця. Час висновків. Висновок у нас, як завжди, має бути простим. Куплю чи не куплю? Що я можу сказати? Я б купив. Як і попереднє покоління, ось, до речі, воно стоїть. Я б купив. Мені подобається. Мені подобається, як воно їде. Мені подобається кількість опцій і всяких налаштувань, які тут є. Оснащення дуже непогане. Зручний автомобіль. Підвіска зручна. Оглядовість зручна. Камери 360 суперові. Сама паркується. Ну, тобто тут взагалі сюди може стати. Цікава машинка, лише про head-up дисплей ми нічого не сказали. До head-up дисплею є деякі запитання, тому що він трошки двоїться. Але це, ну, треба придивлятися, очі наче не втомлюються. Скажу так, я би точно взяв би цю машину для міста. Зачекай. Для міста вона дуже кльова, тому що вона маленька, на ній зручно паркуватися з урахуванням всіх систем. Вона всередині, от як і минуле покоління, вона всередині велика, така здається, а ззовні вона наче й маленька. І оце великий плюс, тому що, здавалося б, така маленька машина має бути і всередині тісна, а я от сижу по-королівськи, мені подобається. Але в моїх реаліях мені потрібен великий багажник, тому що в нас є один нюанс, і нам, ну, потрібно інвалідний візок класти, а він сюди відверто просто не влізе. Тому ця машина точно зараз не для мене, вона може бути для мене як друга машина. Тобто, от повсякденно взяти, так, щоб їздити там, на роботу з роботи, ось для цього вона ідеальна. Вона класна, можна сказати, економічна, можна сказати, що вона навалює. Це вже кому що подобається, той ти і обирає ось цим важелем. Вона може все. Але от для тих потреб, які в мене є додаткові, вона, на жаль, не годиться. Там потрібен вже RAV4. RAV4 з тими потребами ідеально впорається. Це так. Це так. На цьому ми закінчуємо. Дякую. Вподобайки ставте, підписуйтесь на канал. Далі буде ще одна цікава Toyota. І не забувайте в коментарях писати ваші запитання. Пока. Дякую. Пока-пока.